А ми продовжуємо допомагати людям з евакуацією. Ті, хто вчора виїжджали з Ворзеля гуманітарним коридором, сьогодні є можливість відправити на Рівненщину більш безпечні місця. Сподіваємось, що далі це буде більш прості розклади, більш далі. Люди можуть коротко розповісти, яка ситуація у них трапилась. Так, дуже дякуємо всім волонтерам, які задіяні в цій евакуації. Ми 2 неділі прожили в Ворзелі. Ворзель цей час нам ще пощастило, що ми живемо трошки далі від залізниці, від центральної вулиці, але просто цілодобово обстрілювали, цілодобово вибухи їздили по Ворзелю, і танки, колони, машин. Припрошу, у нас якраз блокпост. Так, так.